Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Порохоботи вже не грибують навіть хайпитись, маніпулюючи іменами головних військових нашої країни. Не вдалося вчепитись за лінію Залужний-Зеленський, то візьмемося за розвідку. Недоексперти з каналу Петра Порошенка вирішили пропісочити особистість Кирила Буданова. Запросили до студії заступника міністра 2016-2019 років, колишнього голову Луганської ОДА Георгія Туку, і той почав розказувати, що Буданов – це другий Арестович. Він тільки піариться, мало працює, бо весь час роздає інтерв'ю. Не хотів би давати поради керівнику військової розвідки, але з моєї точки зору людина на такій посаді має займатися своєю роботою, а не перебігати з одного джерела масової інформації на інше. Нещодавно підрахували, що наш голова ГУР з'являється в медіа більше, ніж очільники подібних відомств країн ЄС та НАТО, разом взяті, говорить Тука. Ну, як то кажуть, що кому болить, той про це і говорить. Мабуть, команду Сивочолого заздрість бере, що вони зі своїм хайпом з телевізора відходять на другий план, коли в гру вступають серйозні люди, які готові їхні провокації розбити на друзки за допомогою правди й очевидних фактів. Це що, заміна Арестовича у нас така чи як? Продовжує Тука далі. Просто наболіло, хай людина займається своєю справою. Країна не знала попередніх керівників ГУР, ні прізвищ, ні облич. Не знали, чим займається ця організація взагалі. Мабуть, такі, як Георгій Тука, разом з іншими прохоботами уже призабули свого соратника Василя Бурбу. Ну, так, просто ідеальний приклад і втілення відповідального головного розвідника країни, який із соромом вилетів зі структури, а потім ще довго роздавав інтерв'ю різним ЗМІ, роблячи із себе жертву. Чи поговоримо ще й про Смишка? Але останній не вартує того, аби про нього зараз тут детально говорити. Та вже сильно таки підгорає порошенківцям через ту нагороду блогериці від розвідки. Аж таки взяли і підключили цілу армію своїх ботів на просторах Фейсбуку, щоб ті пройшлись по Буданову в усі сторони, який він недолугий нібито і поганий керівник розвідки. Ось один із таких, що іменує себе як Тоні Райт, пише. ГУР МО України під керівництвом цього клоуна перетворилося на цирк. Нагороди від цього відомства стають зашквар. Гарними, а не почесними. Нагороджувати всяких представниць давньої професії – це дно. І не треба маячні про агентів під прикриттям чи про якусь суперсекретну операцію. Це точно ГУР чи вже ГРУ? По скриптум. Ще хочу нагадати, як цей клоун зрадив свого екс-керівника Бурбу та своїх колег, допомагав Єрмаку нібито відбрігуватися щодо Вагнергейту. Підставив нашу агентуру та бійців ГУР, які планували штурмувати донецьку тюрму з нашими військовополоненими. Ізоляція. І що характерно, жодних доказів і фактичного підґрунтя. Все в дусі порохоботів. То хто тоді працює на пропаганду ІРФ, пане Георгію? Після того, як одіозна блогерка та колишня ескортниця Ксюша Манекен отримала нагороду від головного управління розвідки України, на неї вилилося чимало хейту. От за що моментально вхопилась, бо то армія Порошенка. До того юзери пригадали скандальній блогериці, як 2015 року вона заявляла, що неважливо чий Крим. Своєю чергою Манекен, справжнє ім'я якої Оксана Волощук, поквапилася виправдатися. У сторі своєї сторінки в Інстаграм Ксюша наголосила, що тоді в достатній мірі не володіла інформацією і звинуватила у цьому екс-президента України Петра Порошенка. 2015 року при владі був Порошенко, і, на жаль, такої кількості інформації, як зараз, ніхто не мав, ну я так точно. Немає такої кількості телеграм-пабліків, інформація не була в такому вільному доступі, як зараз. І взагалі Порошенко був із тих президентів, які висвітлювали лише ті події, які йому були вигідні. І ось особисто я не розуміла, що відбувається насправді. З одного боку, війна на Донбасі, і в нас забрали Крим, а з іншого, до нас продовжують їздити російські артисти. З іншого боку, люди з Донбасу вважаються ізгоями, їх не беруть працювати, їм підпалюють машини. Але на державному рівні війни немає. І ось тоді мені здавалося достатньо того, що люди в Криму цілі та неушкоджені, на відміну від тих самих людей з Донбасу. І зараз, коли не лише Донбас, а вся Україна відчула на собі, що таке російська агресія, я, як і раніше, вважаю, що найважливіше, що ми маємо робити, зберігати якнайбільше людських життів, сказала Манекен. Згодом у фотоблозі Ксюша розмістила пост, у якому чітко підкреслила, що зараз для неї Крим – це Україна. І на цьому фоні доволі абсурдно виглядає все сказане на початку. Хайпитись на тому, що розвідка залучає до служби не лише військ. Погана стратегія насправді. Адже таке відбувалося спокон віків під час усіх війн. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.